Провести ніч музеїв в мережі запропонувала Міжнародна асоціація музейників. Дніпропетровський історичний музей імені Яворницького до її порад прислухався. 18 травня о 3-й годині дня захід відкриють 4 панельні дискусії. Вони відповідають основній темі цьогорічної акції – інклюзія та гендерна рівність в експозиціях, а також соціальна місія музею. Крім того, будуть майстер-класи та віртуальні екскурсії, створені спеціально до свята, яке триватиме до пізньої ночі. Спеціально були написані сценарії, пропрацьовані екскурсії. Взялися за деякі такі теми, які ще не підіймали в музеї, наприклад, про історію алкогольних напоїв у нашому краї, або ну, з первісної історії, от тема «Хто домашнив людину?». Тобто брались за нові теми, щоб дивувати, а не їздити по накатанні. Паралельно у музейному центрі Олени Блаватської та музеї «Літературне Придніпров'я» відбуватимуться літературні читання при свічках. А Дніпропетровський художній музей презентує проєкт мистецької історії. До його створення долучився і 9-й канал та відкриє нову залу. Експозиція присвячена українському мистецтву 18-го, початку 19-го століття. Вона у нас поділяється на дві частини. Перша присвячена народній картині Придніпров'я. І тут ми покажемо в цю ніч, і взагалі це стане вже окрасою експозиції. Той предмет, який ніколи ще не був в експозиції, це така велика скриня з живописом, з казаком Мамаєм. Це вперше от відбувається в музеї. А друга частина цієї експозиції присвячена першому світському жанру в українському мистецтві – портрету. Усі заходи вживу транслюватимуть на офіційних сторінках музеїв у Фейсбук. Саму ж ніч музеїв як реальну, не віртуальну подію музеїв всього світу планують перенести на листопад. Станіслав Пивонос, Олександр Наумов. Новини 9-го каналу.